Вже якраз останні тижні кампанія е, значно активізувалася, і, власне, фактично всі політичні партії е, вони вже почали проявляти активну роботу на своїх округах. І при чому, що тут цього року відчувається дуже велика різниця над тим, як кандидати ну наскільки вони довгий час нарощували оці сили, щоб вступити в активну фазу агітації, і фактично, ми спостерігаємо, що більшість кандидатів вони взялися за таку активну роботу останні два тижні передвиборчої гонки. Тобто, це свідчить про те, що більшість виборців вони не будуть мати повноцінної згоди ознайомитися. З діяльністю кандидатів з їхніми програмами, що в деякій мірі негативно відзначиться на результатах волевиявлення. Що ми фіксуємо? Власне, дуже багато порушень фіксується під час цієї кампанії, оскільки надзвичайно багато суб'єктів виборчого процесу, і кожен суб'єкт вдається до якихось. Подекуди дрібних, подекуди більших порушень, найчастіше нашими спостерігачами фіксуються порушення правил агітацій, ну зокрема, це встановлення агітації в незаконних місцях. Найбільше такої агітації в незаконних місцях зафіксовано в місті Чернівці, і так само в Сокірянському районі. Так само дуже часто кандидати вони розміщують цю агітацію без відповідних даних, які визначені законодавством України, а саме вихідні. Дані про друк, про відповідального про друк і про тираж, з яким власне здійснювалося е, друк того чи іншого агітаційного матеріалу. Е, дуже часто кандидати. Агітують коли проводять прямі зустрічі в певних установах, не маючи на це відповідних дозволів, тому що відповідно до закону України кожен кандидат, йдучи в якусь установу, яка належить до сфери державної власності, він повинен укладати з керівником цієї установи попередню договір, і на підставах цього договору проводити свою агітаційну кампанію. Більшість кандидатів. Цього цю норму закону не використовують і власне проводять агітацію, не маючи відповідних дозвілів на це так. само дуже часто ми зараз фіксуємо непрямий підкуп виборців. Так само є випадки про по деякі про прямий підкуп виборців. Про це проте конкретних підтверджень прямому підкупу виборців, поки що ми не маємо, але наразі працюємо для того, щоб отримати більш детальні дані. Щодо непрямого підкупу виборців, то ми спостерігаємо, що багато кандидатів, які працюють на своїх округах, вони надають. Певні матеріальну допомогу своїм власне, виборцям дуже часті. Є випадки, коли кандидати роблять ремонти в під'їздах будинків, коли вони намагаються зробити якусь дорогу в межах свого округу, і дуже цікаво, те, що власне вони роблять це цілонаправлено тільки для мешканців будинків, які входять до їхнього округу.